Британський міністр з питань Брекзиту Девід Девіс пішов у відставку. З якої причини, наразі невідомо. Втім, за даними ЗМІ, Девіс прийняв таке рішення після того, як британський уряд затвердив запропонований Терезою Мей план створення вільної торговельної зони між Сполученим Королівством та ЄС. Прихильники суворішого Брекзиту, до яких належить і Девіс, це рішення обурило. На їхню думку, така стратегія залишає країну в колишній залежності від Євросоюзу.